Доброго ранку! У нас на черзі неповторний бадмінтон. Спорт, в якому знаряд – волан. Літає з найбільшою швидкістю серед усіх видів спорту – понад 400 кілометрів на годину. Реакція в гравців повинна бути блискавичною. Подачу суперника треба відбити так, щоб він не зміг відбити вашу. Волан при цьому повинен торкнутися землі на його половині. Кожен матч складається з 3 геймів. Щоб перемогти в геймі, треба першому взяти 21 очко. Суперник при цьому повинен відставати мінімум на 2 бали. Коли рахунок стає 29-29, перемагає той, хто бере наступний розіграш. В матчі ж виграє той, хто візьме 2 гейми. Корт для бадмінтону прямокутний, посередині розділений сіткою. Вага воланчика близько 5 грам. За міжнародними стандартами в ньому повинно бути рівно 16 пір'їн. Під час матчу на волан приходяться неймовірні удари, і він часто ламається. Особливо, коли зустрічаються спортсмени екстра-класу. Тоді за матч можуть поміняти більше 10 воланів. На олімпіадах в бадмінтон розіграють 5 комплектів нагород. Чоловічі та жіночі, командні та індивідуальні першості. Плюс змагання серед змішаних пар. Для перемоги треба пройти груповий етап, а потім матчі на вибування. У нас бадмінтон часто грають на відпочинку. При цьому мало хто знає, що за матч гравець в бадмінтон пробігає 10 кілометрів. За цей час він втрачає кілька кілограм ваги. Грати в бадмінтон важко як фізично, так і технічно. Щоб оволодіти всім технічним арсеналом, потрібно до 10 років інтенсивних занять. Сучасні правила бадмінтону вигадали в Європі, але домінують сьогодні в ньому представники Азії. Не дивно, що нам, українцям, так важко пробитись до їхньої компанії. Перший наш майбутній олімпійський чемпіон з бадмінтону, напевне, ще дивиться цей випуск по телевізору. Особисто для нього наголошуємо – займатися бадмінтоном доступно і цікаво. Секцій по Україні вистачає на всіх. На перше заняття захопіть спортивний одяг та довідку про стан здоров'я. Відмінну координацію та точність рухів вам нададуть на місці. Дитина почала приносити зі змагань медалі та кубки? Доведеться купувати професійну ракетку. Окремі екземпляри потягнуть гривень під 600. На шорти, майку, кросівки та набір пластикових воланів вистачить ще стільки ж. Окупиться все вже з першої олімпійської медалі. За неї видають 100 тисяч доларів. Ніхто не заборонить підробляти й на турнірах світової суперсерії. Їх призові – до 200 тисяч доларів. На відпочинку ви виграли в усіх бадмінтон? Обов'язково завітайте до місцевої секції. Україні потрібні не тільки співаки та танцюристи.